Ранок на першому. Вмикайтеся разом із нами. Ранок на першому триває, це Радіо Перша, телеканал Перший Західний, як ми і обіцяли. Як і дали спойлер невеличкий, не лише Каріна Дмитраш та Анатолій Козак у студії, до нас приєднався, тепер я вже можу сказати, і приєднались, і приєдналась чудова сім'я, якщо ми говоримо про це, але не лише сім'я, Павло та Христина Кордіяк, і аплодисменти вам сьогодні вранці. Доброго раночку, друзі. Доброго ранку. Ну що ж, друзі, розповідайте, як це вдвох прокидатись і йти на інтерв'ю, які відчуття? А я переживав за Христю, як їй, чи вона не хвилюється. Та для мене це вперше, тому трошки хвилююче, але дуже приємно. Дякую, що запросили. Вона така вчора, що ми вдягаємо, що ти вдягаєш? Так, я ще схожу на стрижку. Ну, потрібно було підібрати, знаєш, усе, луки, щоб виглядати разом. Так от, давайте перейдемо до того, чому ми всі тут зібралися. Ну, по-перше, ми вас одружуємо сьогодні, ви знаєте, це так чи ні? Ні. Ми жартуємо, звісно ж, ні. Ми поговоримо сьогодні про перемогу Павла на міжнародному турнірі стронгменів, який у США відбувався, але у мене є перше запитання не до Павла. Ти вже за останній час мільйон інтерв'ю дав. Ми їх можемо переглянути навіть на телеканалі Перший Західний. А до Христини. Розкажи мені, будь ласка, як це бути дружиною стронгмена? Ось Павла Кордіяк, який став найсильнішою людиною України і виграв міжнародний турнір стронгменів у США. Ну, в першу чергу, це дуже гордо. Я дуже пишаюся. Але також це хвилююче, і це велика праця не тільки його, а й моя. Ну, слухай, тут дякую за чесну відповідь. Павло, розкажи, будь ласка, наскільки важлива підтримка дружини для тебе? Дуже важливо. Просто коли я готувався, вона дуже багато таких питань, обов'язків взяла на себе, щоб мене не відволікати від моєї основної роботи. Ага, тобто от ви так один одного підтримували як команда ціла, бо завжди, знаєте, ефемерне уявлення є, що от одна людина, вона усе робить, але за нею, як виявляється, навіть за сильними такими людьми, за сильними плечима стоїть чудова жінка, яка допомагає, яка підтримує. Це чудово, насправді, це ви просто прекрасні, я дивлюсь на вас і посміхаюся, тому що ви настільки позитивні і це викликає позитивні емоції, ви круті. Так, ви насправді дуже круті, хотілося б одразу дізнатися, які ж обов'язки взяли на свої плечі Христина, про які тільки що розповів Павло. Насправді, нам цікаво почути. Ну, це як перевірка, розумієте, правда чи неправда? Ну, в першу чергу, це їжа. Їжа, ага. Як би це банально не звучало, але... Це дуже важливо. Це дуже важливо для нього. І треба закупити їжу, продумати, що ти будеш готувати, приготувати це і проконтролювати, щоб він це все з'їв. Ага, тобто там було якісь... Навіть так. Тобто там потрібно було конкретно раціон і потрібно було якось в конкретних грамах, я так розумію, кілограмах його споживати, правильно? Ні, ми не важимо їжу, але просто стараємося, щоб їжа була корисна. І просто, щоб вона була якісна. В потрібному об'ємі. Мені, насправді, їжа – це як моя друга, як третя робота, тому що важко мені стільки їсти. Важко їсти, так? Просто отримаєш задоволення того, що ти їш, коли ти хочеш і скільки хочеш. Ага, тобто навіть так. А не коли треба і скільки треба. Ага, слухай, ну це чудово, я скажу вам, що це неймовірно чудово. Окей, Америка, США, я знаю, дуже довго ти хотів туди полетіти, не виходило, і нарешті цього року ти потрапив на ігри уже цих стронгменів, трансляції було купа, ми теж дивилися, Христина підтримувала тебе постійно, сторіс у неї були, сторіс у тебе були. Розкажи, будь ласка, як це було вже от перші ці моменти, коли ти розумів нарешті, ти летиш, ти потрапиш туди, куди так довго хотів. Розкажи, будь ласка, про ці емоції. Емоції були такі хвилюючі трошки і старався триматися в руках, але коли ми приїхали в аеропорт, нам сказали, що нас не пустять на літак. Тоді всі емоції отак от згасли. А чому? Що трапилося? Ну, змінилося правило в'їзду. Сполучені Штати Америки мали пускати з 1 листопада через Європу по візах. Ага. Почали пускати з 8 листопада. А в нас білети на 7 листопада. Ага, і що ви тоді робили? Знаєш, таке розчарування, коли ти приходиш, все вже готово, ти вже з валізами в аеропорту, а тобі кажуть, ні, чувак. Нічого, та типу, але якось вирули, хтось допомагав, чи як вийшло? Я пробивалася через охоронців в аеропорті. Так, і в кінцевому результаті ми поміняли квитки трошки, і полетіли, 7 числа полетіли в Варшаву, там переночували в друзів, і 8 числа полетіли в Краків, з Кракова вже в Чикаго. Ага, і тоді в Чикаго вже потрапили саме на ігри. В Чикаго, там вже теж за 2 дні, так, перевалочний пункт, і полетіли у Флориду. Ага, ну Флорида чудове місто. Змагання було саме в Флориді. Саме в Флориді. Окей, 12 спортсменів було. Окрім тебе, я так розумію, ти був 13-тим, правильно? Чи 12 загалом було? Спортсменів було 38. 38 аж було? Ого, нічого собі. Я знаю, що 6 представників з України лише поїхало, правильно? У всіх категоріях так. Розкажи, будь ласка, перший день змагань. Наскільки було хвилююче? Я дивився за твоїми результатами. Наскільки я пам'ятаю, ти закінчив перший день змагань або на другому, або на третьому місці. Здається, на другій позиції ти був після першого дня. Друге-третє місце. Так, розкажи, будь ласка, наскільки він пройшов, важко чи не важко, а зараз ми до Христини перейдемо, і як це було вболівати на відстані в перший день? Він пройшов трошки не так, я розраховував, тому що мої результати були нижчі, ніж я очікував. Я трошки, напевно, через зміну клімату, часовий пояс трошки просів, не пам'ятаю, на 20, і трошки був розчарований своїм результатом, але все-таки зібрався, продовжив далі. І... Другий день просто був такий важкий для мене, тому що там була естафета станових тяг. А в мене, пам'ятаєш, була травма спини. Так, я за це переживав, але в тому дні я теж в тязі я не опустився низько, я зайняв 5-те місце. І, в принципі, по очках я не дуже відставав. І вже згодом ти все-таки дійшов до перемоги. У мене є питання до Христини, поки одна з пауза. Христино, як це було вболівати? Ти побачила перший день, там друга чи третя позиція. Павло, напевно, хотів на першій завершити позиції, звісно ж, він завершив підсумково. Але як це вболівати на відстані, коли ти не можеш підійти, там, я не знаю, сказати його, обійняти, можливо, так? Як це вболівати біля екранів? Це дуже важко, бо ти не знаєш, що відбувається, ти лише бачиш картинку. Ти не хочеш лишній раз писати, дзвонити, задавати якісь дурні питання, бо ти не хочеш його збити, бо я знаю, що він налаштовується і так далі. І хвилювання просто зашкалює, тебе переповнює. Ти, не знаю, ми в перший день з мамою разом дивилися, лягли просто в ліжко, накрились ковдрою, тебе все трусить. І споглядали на цей екран, і коментували, наскільки наші емоції збережалися. Ну, це важко. Коли вже зрозуміла, що все, Павло переміг, які були відчуття? Перші, я не вірила, що це правда. Мені здалося, можливо, це якась помилка, можливо, я недобре почула коментаторів. Давайте ще трошки почекаємо. Будь ласка, будьте всі тихіше. Ну, тобто, в мене були дуже сильні емоції. І, ну, навіть був якийсь сум, що я не там, не поруч біля нього. Тобто, в мене радість вже була, напевно, на наступний день, коли все трошки заспокоїлося, емоції заспокоїлись, ти переспав з цією думкою, і на наступний день мене вже просто розривало від гордості, від цієї радості, я була вже така піднесена. А в цей день, ну, тобто, це 3 дні змагань, це дуже важко, дуже багато, воно все накопичується, і ти в цей момент ти не знаєш, що ти відчуваєш, тебе просто... Щось всередині. То важко, такий шок якийсь легенький, напевно, був. Розкажи, от ти згадала про емоційність, ти казала, Павло налаштовується, наскільки він емоційний? От бувають такі моменти, коли ти там могла б йому зателефонувати, от під час ігор, він такий, так, не телефонуй, я зайнятий, я зараз займаюся, не відволікай мене. Було таке, чи він завжди відповідав і відписував? Можливо, було якесь повідомлення чи дзвінок, який вразив тебе найбільше за цей час? Ну, Павло зовні завжди виглядає дуже спокійний, але я знаю, що всередині в нього також відбувається щось. Наприклад, він розказував з аеропорту, коли його не впустили. Ну, виглядало так, ніби його це взагалі якби не торкнуло. Він був дуже спокійний, дуже врівноважений і, ну, зовсім виглядало зовні, що він зовсім не переживав. А під час змагань ми багато переписувалися, декілька разів дзвонювалися. Був дзвінок, який мене вразив, коли він мені дзвонить і каже: я переживаю, типу, всі до мене підходять, кажуть, що я виграю, всі на мене, типу, показують пальцем, на мене це давить. І я розумію, що в цей момент в мене теж дуже багато переживань, але я не можу їх йому показувати. І я така, все гаразд, все буде добре, це не твоя відповідальність, ти на це не зважай, хай вони собі говорять, хай вони собі показують пальцем, ти собі маєш своє, це твій час, твої сили, твоя праця, твої гроші, ти ні перед ким, ну, нічим не зобов'язаний. Тобто нехай вони свої очікування, це будуть лише їхні очікування, а для тебе це мають бути просто компліменти. Ну, чудово. Я собі уявляю в аеропорті цю ситуацію, знаєш, коли Павло каже, так, не лечу я, не летить ніхто. Взяв літак ззаду і тримав, ніхто не міг підійнятися в небо, і все, на цьому історія закінчилась. Павло, до тебе є запитання, давай поговоримо про гроші, так принаймні хоча б поверхнево, ти постійно підраховував, скільки вартує загалом поїздка в Америку, це відкриті дані були, ми не будемо зараз про ці гроші говорити, але наскільки сьогодні спонсори зацікавлені у тому, аби підтримувати стронгменів, саме цей вид спорту? Є от якісь зацікавлені, чи поки що дуже так до нього з пересторогою ставляться люди, які готові давати гроші у цей спорт? Не знаю чому, але чомусь в Україні, зокрема у Львові, дуже з цим тяжко. Наприклад, в Києві простіше з цим всім. Ну, ми минулого року навіть, коли спілкувалися, ми вже говорили, та ж сама ситуація була, тобто поки що не готові, так, я так розумію, допомагати спортсменам, підтримувати, і здебільшого все це тримається на ентузіазмі самих спортсменів, правильно? Так, так, ну зараз єдине, що можна виступати на таких турнірах, де є призові, і можна якось це відбувати. Добре, про призові не буду запитуватись. Отримав призові? Не запитую, скільки, чи отримав у США? Не було призові. Ні, саме в моїй категорії не було, тільки кваліфікація. Тільки кваліфікація, я зрозумів. Окей, ну але це непогано все одно. А кубок отримав, це ж найголовніше. Це найголовніше, що привіз кубок. Ми тебе знову ж таки вітаємо ще раз, тому що це неймовірно круто. І сподіваємося, друзі, ми зараз хочемо звернутися до усіх потенційних спонсорів. Будь ласка, підтримуйте наших українських спортсменів, стронгменів і Павла Кордіяка. Я думаю, він відкритий для пропозицій. Можна писати Христині, дружині, можна писати Павлу безпосередньо, друзі, вирішувати ці запитання. Я думаю, що все це може вирішуватись. Христино, до тебе є запитання. Чи коли-небудь було таке, що ти казала Павлу, так, все, ти не їдеш на цей турнір, мене вже дістало, скільки можна, все, давай якісь пропустимо. Було таке чи ні? У мене таке було. Було якраз навпаки. Коли Павло казав, так? Ні, та все, та я не хочу, та ну, та я не бачу в цьому сенсу. Ні, давай, ти їдеш. Ми їдемо. Так, Павло, який це був турнір, коли ти казав, я не хочу? Чому саме так? В Дубаї. В Дубаї. Чому не хотів? В мене така форма була, що я до турніру не готувався, і тільки відновлювався від травми. Плюс я знав, що в мене буде поїздка в Штати. І отак все якось накладалося. Я розумів, що Америка винесе дуже велику суму. Плюс Дубай теж немало винесуть. І трошки мене це мучило по фінансах. Ага, а було таке, що хотів взагалі піти зі стронгмену? Були якісь такі от періоди у житті, коли ти десь у щось зневірився, можливо, не було якоїсь підтримки, можливо, десь якісь були там, знаєш, серія невдачок буває у спортсменів. Було таке, що коли-небудь задумався про те, аби піти зі спорту? Дуже давно було, але це так, слабкість така. Тимчасово було. Тимчасово. Ну круто, ти нікуди не йди, ми тобі ще спонсорів знайдемо. Одразу все, буде ранку на першому. Христино, є до тебе питання від наших активних користувачів, написали нам його на Viber. Чи бувало таке, коли дружині доводилося погрожувати чоловіком? От, до прикладу, не ображайте мене, бо мій чоловік найсильніша людина у світі. Було таке десь чи ні? Ні, такого не було, але було багато моментів, коли хотілося, щоб він був поруч. Ну, наприклад, на дорозі, коли хтось тебе підрізає, і так хочеться, щоб він десь вийшов з цієї машини, і так, оп, і всі питання були зняті, хто правий, хто винуватий. А було таке, що їхали десь реально поруч, якась така ситуація, і Павло виходив, там захищав, щось таке було, якась така романтика, можливо, бився за тебе, відвоював десь у когось. Я такого не пригадую, Павло. Ні, не було такого. Не було такого. Ну, там просто, я думаю, що всі, хто бачив Павла поруч з тобою, він відмовлявся від таких, знаєш, таких побитись. Ні-ні, але ззовні він то, знаєш, виглядає солідно, я вам скажу. У мене був момент, коли я реально вийшов з машини і йшов цілеспрямовано до водія. Але він поїхав. Налякався. Зрозумів, що краще поїхати. І ще є запитання до тебе. Запитують, як це прогодувати найсильнішу людину у світі? Наскільки це важко? Ну, в Україні, і тепер уже у світі офіційно можна теж вважати найсильнішу. Чемпіон світу. Ось так от, так. Ну, це не є важко. Це просто дорого, бо треба багато їжі. Ні, насправді, якщо ти любиш готувати, для тебе це без проблем. Скільки разів ти на день готуєш? В мене є мій помічник, моя права рука – це моя мама. І в більшості готує вона. Теж ти готує. Так, але вечері можу готувати я. А якщо за прийому їжі, то Павло їсть 4-5 разів на день. От яка улюблена страва? Коли він тебе просить щось приготувати, от особливе. Болоньєзе. Болоньєзе, так. Ага, це найсмачніше, так? Тобто не борщ, не вареники, а болоньєзе. І це маю готувати тільки я. Тільки ти, тобто це єдине, що... Та, навіть в ресторанах, чи в ресторанах можеш замовляти теж? Нас почти жодили. Вау, ох, який суперкомплімент, розумієте? Окей, у мене є ще запитання до тебе, бо Павло ж не розкаже, але ну тут він, знаєш, більш спокійний, мовчазний такий, але який він вдома? І чи буває таке, що він може прийти, приготувати їжу, поприбирати, сказати: Христиночко, я сьогодні сам все зроблю, сам все поприбираю, сам приготую їсти. Є такі моменти чи ні? Вдома він також спокійний, мовчазний. Недавно він приготував вечерю сам. Це легкий чоловік. І це, до речі, була паста болоньєза, і вона була дуже смачна. Я прям дуже-дуже тішилася, тому що загалом Павло не готує. Не лежить душа мені до цього. Павло, це означає, що треба готувати частіше. Я тут розумію. Ти розумієш, я дивлюся на Павла, йому дуже зараз він так поніяковів, почервонів, але це ж дуже круто насправді, що є таке. І ще одна важлива подія, до речі, трапилась на Радіо Перша з наших джерел, наскільки нам говорили. Павло мовчазний, але публічно вперше у коханні він зізнався тобі на Радіо Перше. Якщо ти пам'ятаєш рубрику під цю романтичну музику, вона в нас є, ми сьогодні її поширимо ще раз. Скажи, будь ласка, наскільки ти була вражена чи не вражена, коли почула ці слова від нього у прямому ефірі? Це було дуже приємно, дуже гарні слова. Він тоді сказав, що я його сила і я його найбільша слабкість. Класно. Я зараз буду плакати, насправді. Я теж. Ну, а чому ні? Ну, такі романтичні моменти. Окей, і давай на завершення. Павло, коли наступний турнір, коли за тебе вболівати? І знову ж таки, друзі, ми нагадуємо, що перед цим турніром, звісно ж, потрібно знаходити партнерів і спонсорів, усі відкриті до пропозицій. Розказуй, коли наступний турнір? Ще календаря немає, але така непідтверджена інформація, це має бути квітень. Це найсильніша людина Європи. І ти будеш брати участь, якщо вона підтверджується? Так, якщо підтверджується, так. Де має проходити попередньо? Лідс. Лідс. О, це Британія. Слухай, це дуже круто. Ну, ми тобі там бажаємо успіху, 100%. Христина, тобі бажаємо поїхати із Павлом разом до Лідсу, підтримувати там його і, звісно ж, привести перемогу. Інакше ніяк. Без того абсолютно ніяк. Ми вас вітаємо, дякуємо вам за сьогоднішню теплоту душевну. Я не знаю, за цю лірику, романтику і за те, що ви неймовірно прекрасні. Вам побільше перемог. І знаєте, що на завершення, то вже на Радіо Перша, бо на телеканалі Перший Західний закінчується у нас ефір. Ми дякуємо усім глядачам, друзі, повернемося завтра з 7 до 8:30, стандартненько. Сьогодні залишаємося до 11:00 на Радіо Перша. І, звісно ж, усі, хто залишиться зараз з нами, почують прекрасну композицію. Як ви гадаєте, друзі, яка композиція зараз буде грати на Радіо Перша? Є якісь здогадки чи немає? Я не знаю. Так, немає. Павло, маєш здогадку? Я знаю цю пісню. Ти знаєш цю пісню? Окей, друзі, наступна композиція буде Ed Sheeran, Perfect. І я думаю, ви зрозумієте, чому. Для Христини і Павла далі на Радіо Перша. Цьомики, бомики, обіймашки і па-па. Ранок на Першому. Вмикайтеся разом із нами.